Майже на мільярд гривень поповнили держказну закарпатські митники під час дій пільгового періоду зниженої ставки акцизного податку на розмитнення авто. З 25 листопада розмитнили майже 16 тисяч машин, з яких 12 тисяч євробляхи, і стали третіми в Україні за підсумками роботи. Майже мільярд гривень прибутку. Із них майже 700 тисяч – це доходи, які підуть до пенсійного фонду. На 49 мільйонів 402 тисячі власники авто на євро-номерах сплатили і штрафів за перебування на митній території України з порушеннями Митного кодексу. Митники кажуть, значна частина коштів за розмитнення поповнить пенсійний фонд. Свою ж роботу оцінюють як задовільну. Зняття соціальної напруги в нашому регіоні, яка у нас була присутня з тим явищем, яке ми називали «пересічка», це також наше закарпатське брендове сленгове митне слово «пересічка». Знімається потрохи напруга з кордонів. Кладу руку на серце, я вам кажу, що ми з цими завданнями всі впорались. За приблизними підрахунками митників, машин, які порушили терміни транзиту, в області в'їхало близько 34 тисячі, тож нагадують і про штрафи, які чекають на водії вже з 23 травня. До 23 травня вони мають бути вивезені. Лише після 23 травня набувають чинності норми, згідно яких повноваження мають і органи поліції, які можуть перевіряти правомірність керування цим транспортним засобом, і набувають чинності три норми Митного кодексу, згідно яких будуть нові розміри штрафів. Ну а найпопулярніші марки, які розмитнили в області, це Volkswagen, Шкода та Mercedes-Benz. Найдешевший з оформлених автомобілів – Opel Zafira 2001 року. Його вартість становила 453 доларів США. Найдорожчий – Cadillac Escalade 2018. Він обійшовся власнику у 73 515 доларів.